Голокост – це страшне і нелюдське явище 1933-1945 років, умисне винищення єврейської раси та представників інших нацменшин. Близько 6 мільйонів євреїв стали жертвами нацистів у період Другої світової війни. Близько 30 тисяч осіб єврейської громади Мукачева були відправлені у концентраційні табори, де зазнали страшних катувань. 75 років тому Червона армія визволила перший і найбільший гітлерівський концтабір Аушвіц – Освенцим. Аби віддати шану жертвам Голокосту, 27 січня у місті над Латорицею зібрались біля пам'ятного знаку представники єврейської громади міста, місцева влада та просто небайдужі. А серце говорить о том, що ми хранимо пам'ять о всіх мужчинах, жінках, дітях, які погибли в годы Холокоста. І ця пам'ять нам нужна для того, щоб це ніколи більше не повторилось. Дійсно, ми хвилюємося, коли приходимо на це місце, ми переживаємо, коли говоримо про ці події, тому що навіть історичні довідки, документальні фільми, художні фільми про ці страшні події нормальна людина адекватно сприймати не може. Нас пробирає страх, нас пробирає практично мороз по спині йде, коли читаєш про ці знущання, про ці поневіряння безневинних людей. Нас стає все менше, а тих людей, які пережили ці події, їх вже можна на пальцях перерахувати, але пам'ять не зітриться, я думаю, ще декілька чи сотні років. Єврейська громада завжди була невід'ємною частиною Мукачева. Тут одним з перших в Україні з'явився і іудейський молитовний будинок – синагога. Чому це дуже важливо? Тому що з моменту повернення синагоги почала інтенсивно возрождатися єврейська життя в місті Мукачеві. Присутні зазначають, повертатися до цієї чорної сторінки історії хоч і важко, та все ж потрібно, аби не забувати, що може статися внаслідок жорстокості одних та байдужості інших. Єврейська громада була, є і, мабуть, ще буде довго. Невід'ємною частиною громади нашого міста Мукачево до війни їх було близько 40% жителів нашого міста. На жаль, сталося так, що війна це все нарушила, але ми повинні приходити і віддавати шану пам'яті, пам'ятати про тих, котрі загинули. Вони всі залишили свій слід в історії нашого міста. Цю дату потрібно пам'ятати, тому що мільйони людей загинули без вини, тільки по національним признакам і це велике горе. Пам'ятати потрібно для того, щоб більше ніколи це не повторилось. Наразі євреїв у місті Мукачеві з тисяч залишилися лише десятки. Однак вони завжди будуть частинкою нашої історії. Ми пам'ятаємо, з цим написом підняли плакати небайдужі мукачевці та запалили свічку у знак пошани.